20 вересня за підтримки Покровської міської ради та народного депутата України Руслана Трибушкіна відбудеться святкування дня народження селища Шевченко. Запрошуємо усіх мешканців та гостей разом відсвяткувати день народження супутника міста Покровськ. На центральній площі селища на вас чекає виїзна торгівля, яскрава та різноманітна виставка талановитих майстрів народного мистецтва, спортивні ігри та розваги, дитяча ігрова локація, безкоштовні надувні батути та солодкий попкорн, ярмарка-виставка комунальних підприємств. А святковий концерт, який розпочнеться о 15-й годині, подарує вам творчі номери місцевих та запрошених колективів. Чекаємо саме на вас. Буде весело!